Дороги ремонтують вночі, у ЦНАПі видають біометрику, а Україна святкувала день народження. Те, чим жила Хмельниччина останні 7 днів, і це підсумки тижня на нашому телеканалі. При місячному світлі нарешті дороги у Хмельницькому почали ремонтувати уночі. Відтак, робочий день у дорожників починається з 9 вечора і триває аж до 6 ранку. Від такого підходу виграють всі. На центральних вулицях міста немає заторів, а працівникам комфортніше класти асфальт без палючого сонця. Від того і швидкість складання дорожнього покриття зростає. Цього тижня дорожникам вдалося заасфальтувати ділянку у 900 метрів. Крім того, у Хмельницькому все частіше латковий ремонт замінюють на суцільний метод. Він дешевший за капітальний та ліпший за клаптиковий. Служить значно довше – від 5 до 8 років, кажуть дорожники. Крім вулиць, дбають і про двори. 30 мільйонів гривень цьогоріч витратять на ремонт прибудинкових територій у нашому місті. Як кладуть асфальт і тротуарну плитку, бачила Оксана Медведєва. Нова дорога без заторів та обмежень. Вихідними у Хмельницькому проводили поточний ремонт дороги у нічний час. Стартувало будівництво ще з 9 вечора і тривало до світанку. Такий підхід обрали через завантаженість однієї із центральних вулиць, а саме Степана Бандери. Разом із тим подбали і про містян. Останні таким піклуванням залишилися задоволені. Кажуть, нарешті наші підприємства почали рівнятися до європейських стандартів. Дуже круто, бо я катаюсь на велі. І наконець-то навіть на велосипеді можна буде нормально покататись. Правда, щоб оці люки якось зробили красиво. Ну, рішотки там, де водичка. А так, взагалі класно, я задоволений. Краще вечір, коли немає машини і немає ніяких заторів. Дуже позитивно. Нарешті так, як в Європі. Добре, а звідки знали, що система укладки в Європі така? Ну, дивіться, ну багато знайомих там, і я вважаю, що це дуже добре, бо в день не буде великих пробок, так в нашому місці, а і ввечері, ну, не так жарко. Я дуже радий, тому що не заважає водіям, і взагалі дуже радий, бо інколи за кермом буваю і їду от в маршрутках, ще щось, то дуже чую, як мачукаються на владу і на... Дуже радий і дуже багато людей задоволені. Мені дуже подобається, але справа в тому, що її треба робити по всій території Хмельницького, щоб була краща якість доріг. Та й самі працівники залюбки працюють у нічну пору. Розповідають, тоді і сонце не заважає, та й машин набагато менше. Вночі легше, бо не жарко, сонце не таке, не пече. Асфальт гарячий. І сонце пече, то жарко, а вночі ні. Вночі, бо тролейбуси тут мішають в ньому. Найбільше часу у ремонті дороги займає саме зняття верхнього шару товщиною у 5 сантиметрів. Цього достатньо, аби позбутися вже існуючих тріщин та вибоїн, які із роками утворилися на дорозі. Часто працівникам доводиться працювати вручну. А от вкладання гарячого асфальту за швидкістю просто вражає. Завдяки асфальтовкладальнику вдається за одну хвилину встелити 4 метра. Після такої заміни підрядник гарантує – від 5 до 8 років проблем із дорогою не буде. І зараз укладаємо 5 сантиметрів верхнього шару асфальтобетону. Це шар зносу для того, щоб на 5-8 років автомобілі могли рухатись по рівному покритті і потім в подальшому його експлуатувати. Нині у Хмельницькому вже частіше обирають суцільний метод ремонту доріг. Він значно дешевший за капітальний та якісніший за латковий. Підрядник досить таки швидко спрацював, закінчив асфальтувати за 2 ночі, а не 3, як планувалося. Досвід цей виконання ремонту доріг вночі був започаткований торік. Наше комунальне підприємство будівництво, ремонту, експлуатації доріг виконувало вночі укладання асфальтобетону на вулиці Подільській і вулиця Кам'янецька, Бандера. Вони, ну, такі ж магістральні, важливі. Тут є рух транспорту, рух тролейбусів, маршруток. І в день зупинити цей рух просто неможливо. Працівники шляхобудівельного управління номер 56 із ремонтом впоралися за 2 ночі, хоча прогнозували 3. Загалом на вкладання задіяли понад 15 працівників підприємства, 3 катки та 2 асфальтовкладальники. Також у господарстві компанії продовжують
планують збільшувати потужності. За останній місяць придбали 9 великогабаритних машин компанії «Івеко». Такий автомобіль краще маневрує в умовах міста. І підвоз матеріалу асфальтобетону проводиться 9 вантажними автомобілями «Івеко» вантажопід'ємністю по 25 тонн. Залучені для цього, для виготовлення асфальтобетону, 2 асфальтобетонних заводи, які знаходяться близі міста Хмельницького. Та на цьому капітальний ремонт доріг у місті не завершується. Нині ж активні роботи тривають по вулиці Подільській. Тут працівники шляхобудівельного управління номер 56 вже завершили фрезерування асфальтного покриття. І для того, аби завершити поточний ремонт цієї вулиці, їм необхідно вирівняти бордюри. Від вулиці Грушевської до Соборної для ремонту підрядник також обере нічний час. Відтак це зекономить і час роботи працівників, та й нерви мешканців міста. Тут є рух транспорту, рух тролейбусів, маршруток, і в день зупинити цей рух просто неможливо. Надалі вулицю Подільську ми будемо також ремонтувати ще одну ділянку суцільним методом від вулиці Грушевського до Соборної, і також плануємо ці роботи виконувати вночі. Звісно, у Хмельницькому ще вистачає невідремонтованих ділянок дороги, тому підрядники працюватимуть, поки погода тому сприятиме. І ще кілька вулиць міста облагородять цього року. Це вулиця Шевченка від Академії прикордонників до вулиці Толстого, до вулиці Трудової. І кусочок на вулиці Трудовій. Це міст через залізнодорожний переїзд до вулиці Шевченка. І на цей рік, на 2018 рік, дорожній рік, роботи будуть вже завершені по суцільному методу укладки асфальтобетону. Також у місті дбають про благоустрій біля багатоповерхівок. Цього року з міського бюджету виділили 30 мільйонів гривень. Половину коштів вже вдалося освоїти. До прикладу, ось такий двір вартує майже 1,5 мільйона гривень. За прикладом ремонту прибудинкової території на Кам'янецькій 68 добре видно, на що акцентують увагу комунальники. Працівники намагаються максимально розділити зони. Для пішоходів підіймають доріжки, щоб не заважали припарковані автомобілі. Облаштовують зручні лавочки та острівці з міні-газонами. Так вони дбають про безпеку людей. Намагаємося так підходити до капітального ремонту всіх прибудинкових територій. Це пішохідна доріжка вздовж будинку, яка вище, ніж проїжджа частина, що не дозволяє ні паркуватися на ній автомобілям і забезпечує безпеку пішоходів. І газончики, які підрядник засіяв, травичка зелена, нормальне двошарове асфальтобетонне покриття з заміною основи. Цьогоріч капітально відремонтують 33 прибудинкові території. Станом на зараз вдалося зробити половину із запланованого. Наступні об'єкти завершать протягом вересня та жовтня. Частину проєктів ще зараз на державній експертизі. Ось чекаємо, щоб вони вийшли. Ну і також плануємо працювати у вересні, можливо, половину жовтня. Оксана Медведєва, Роман Судаков, Сергій Криштопа, Ігор Павлюк. Підсумки тижня. Цифрова техніка, сучасні ремонти та швидкісний інтернет. Цим всім сьогодні можуть похизуватися не лише міські школи. Сільські від них тепер, повірте, не відстають. Цього тижня наша знімальна група інспектувала навчальні заклади Кам'янця-Подільського та Дунаєвецької селищної ОТГ. Те, що побачили, приємно вразило. Тут вже готові до нового навчального року за новими стандартами. Класи нашпиговані технікою, якої, власне, і вимагає навчання за програмою нової української школи. Вчителі кажуть, такий підхід до освіти насправді необхідний, адже недаремно сучасне покоління називають дітьми одного пальця. Усі гаджети, про які сьогодні ми знаємо і якими користуються діти, вони розраховані на цей один пальчик, коли дитина просто одним рухом проводить. І коли ми говоримо про те, що сучасних дітей можна навчити за допомогою тільки паперу, дошки та крейди, це не так. Тому кожен вчитель має перебудуватися, і в кожному класі обов'язково має бути те знаряддя праці, а це саме знаряддя праці, саме плазма, саме комп'ютер, саме принтер, все те, до чого дитина на сьогоднішній день звикла. Пані Наталія, незважаючи на багаторічний стаж роботи вчителем, цьогоріч до навчання приступає як вперше. В її класі 28 учнів, котрі сядуть за парти не просто 8-ї, а нової української школи. Жінка каже, програма, яку проходитимуть цьогорічні першачки,
книжки – суттєво різниця від попередньої. Адже замість десятка предметів ці дітки студіюватимуть один – «Я пізнаю світ». Якщо ми сьогодні вивчаємо якусь планету, то ми цю планету обіграємо з усіх сторін. Це і на мові ми пишемо про цю планету, це ми і рахувати будемо на математиці планети, це ми і малювати будемо цю планету. Тобто один і той самий предмет з усіх сторін, які тільки можна показати дитині, ми його показуємо у цьому курсі. Методика викладання також змінилася. Відтепер дітей навчатимуть граючись за допомогою 6 цеглинок Лего. За цими 6 цеглинками можна вивчати абсолютно все. 6 цеглинок. Кожна цеглинка відповідає, наприклад, відмінку з української мови. Або ми вивчаємо, наприклад, казку «Рібка». Ось у нас є цеглинку. Це певна методика «Рібка», «Дід», «Баба», «Внучка» і так далі. Коли дитині розказується казка, викладається цеглинка. У дитини на асоціативному рівні воно запам'ятовується. Це і зорова пам'ять, і короткочасна, і довготривала. Набір цеглинок наразі отримав кожен із 28 першачків пані Наталії. Її клас не єдиний у школі, котрий навчатиме дітей за програмою нової української школи. У 8-й ЗОШ такий ще один. Наразі обидві аудиторії обладнали усім необхідним. Парти та приладдя придбавали у складщину. За підтримки держави, 70% фінансування нам доставили парти і 30% за рахунок міського бюджету. І за рахунок міського бюджету ми одержали повністю мультимедійне забезпечення. Це комп'ютер, ноутбук, це ламінатор та принтер. 1 вересня обіцяють в управлінні освіти прийняти першачків будуть готові усі 42 класи 16 шкіл міста. Роботи із їх укомплектування наразі іще тривають. Уже завезено усі дидактичні матеріали, комп'ютерна техніка, копіювання, ламінатори. І також зараз розпочато поставку пар для перших класів. Уже 5 шкіл на сьогоднішній день мають повністю укомплектовані парти, і зараз на даний момент очікуємо поставку, щоб забезпечити на 1 вересня всі класи. Не відстають у підготовці до нового навчального року і в Дунаєвецькій селищній ОТГ. Причому нові умови тут створюють не лише для першачків і не лише у класах. Обладнання і шкафчики нові, і мойки. Все, обстановка вся нова в нас. Пані Марія за харчоблоком найбільшої школи у Донаєвецькій селищній громаді. Жінка не натішиться новинками, бо чекати на них довелося довго. Запевняє, тепер учням смакуватиме ще краще. Що найбільше люблять ваші учні? Котлети наші учні люблять. Блінчики, котлети. До нового навчального року тут не тільки оновили харчоблок, а й зробили ремонт у коридорах та спортзалі, провели швидкісний інтернет, придбали проектори і 4 мультимедійні дошки. Використовуючи, мені кажеться, це найпростіше і найдоступніше для того, щоб дитина наочно побачила все те, що буде розказувати вчитель. Йти у ногу із часом стимулюють самі діти, каже директор закладу. А ще громада преміює найкращих учнів. Із 25 учнів, які закінчили, 3 учні закінчили з золотими медалями. Є теперішній час студентами найпрестижніших вузів нашого Києва. Ось політех, от найбільше там знаходиться. Ну, 3 золоті медалісти, одна дівчинка закінчила срібною медаллю. Угу. По кількості балів 199,5 музикорішку. 190 балів – це була 1000 гривнів, якщо 195 – це вже 2000 гривнів, якщо 199 і вище – це вже 5000 гривнів. То є були діти, які максимально брали 4000 гривнів і отримали такі стипендії. Усього в закладі навчається 340 учнів з 8 навколишніх сіл. Утім, школа розрахована на 500 дітей. Некомплект тут пов'язують із трудовою міграцією,
мотивацією. Цікаво, що саме якісну освіту тут вважають одним із стимулів до повернення або принаймні припинення відтоку молоді з села. На жаль, такими умовами навчання дітей можуть похизуватися далеко не в кожному населеному пункті. Керівництво обласного департаменту освіти визнає, школи деяких громад через брак фінансування поки що не в змозі забезпечити учням освіту за новими стандартами. Принаймні 1 вересня діти можуть сісти за старі парти і без книжок. Утім, кажуть, ситуація обов'язково виправиться, і вже у жовтні кожен учень отримає рівні можливості. Оксана Чушкіна, Юлія Стафурова, підсумки тижня. Біометрику почали видавати у Хмельницькому ЦНАПі. Йдеться про закордонні біометричні паспорти та ID-картки громадянина України. Пропускна здатність новоутвореного сектору не надто велика, лише 12 клієнтів на один день. Та це на початках, коли навчаться працювати на автоматі, кількість клієнтів зросте. Це стане доброю підмогою міграційній службі, яка в день може видавати документи 150 хмельничанам. Обійшовся сектор із 2 робочими станціями у 500 000 гривень. Як отримати паспорти у ЦНАПі, підсумкам тижня розповів Олексій Хохлов, керівник цієї установи. Для чого, власне, потрібно було додавати до ось того великого і також переліку послуг, які можна отримати, ще кілька? Розпочали 23-го здійснювати надання послуг з подачі документів на біометричний паспорт громадянина України, так звана ID-картка і закордонний паспорт з безконтактним носієм. Менше року назад задумали це питання реалізувати в обласному центрі. Це була ініціатива міського голови. І ми звернулися до міграційної служби. Є попит, є черговість відповідно до центрального органу влади Державної міграційної служби. Ми сконтактувалися з керівництвом, підписали договір, підвели канал спеціального зв'язку, тому що це дійсно послуга складна і вона повністю охоплює персональні дані громадянина. На 500 000, ми знаємо, так, закупили 2 такі от станції, які виготовлятимуть саме ось ці документи. Розкажіть про те, яку кількість зможете видавати там, скажімо, в годину чи ще за якийсь інший проміжок часу, і наскільки це, власне, от спростить роботу самої міграційної служби, і, власне, як воно це допоможе для хмельничан самих? Хмельничанам це, я думаю, буде гарним, якісним сервісом для того, щоб ще в одному місці зареєструватися і подати документи на оформлення як і внутрішніх паспортів, так і закордонних з безконтактним носієм. Це нова для нас. Ми маємо ще самі навчитися якісно приймати документи. Так, робота технічних наших параметрів, щоб відповідала всім можливостям. Не можемо використати короткий якийсь певний період часу, там місяць, всю потужність робочих станцій. Тобто регламент Державної міграційної служби на одного відвідувача орієнтовно 20 хвилин. Сьогодні ми робимо на одного відвідувача годину. Тобто в день ми на 2 робочі станції можемо прийняти 12 мешканців. Так як прийом, у нас графік прийому ми зробили щодня з 9 до 15 години, а з 15 до 17 години в нас буде видача документів. Яким чином можна здійснити попередній запис, які є варіанти і що, можливо, запрацює пізніше? Ми проаналізували, що ми не можемо сьогодні вживу приймати, це буде велика кількість зранку звернень до нас. Тому ми обмежили попереднім записом, змогли найширше, щоб людина могла не тільки скористатися ресурсом сайту ЦНАП, Центру надання адміністративних послуг, де можна зареєструватися, вказавши своє прізвище, ім'я, по батькові, телефон, це обов'язкові поля, і електронна адреса, це є необов'язковим полем. І можна буде також записатися через систему електронної черги. Там є відповідна лінка, попередній запис. І також буде людина вказувати свої персональні дані. Адміністратор рецепції або адміністратор відділу біометричних документів
проконсультує стосовно даного попереднього запису, ну і вже одночасно надасть консультацію по переліку документів. Чи вже зараз бачите, на який час буде от розтягуватися саме ця черга? Через який час людина, зареєструвавшись попереднім записом, зможе фізично прийти, починати оформлювати документи? За один день роботи сьогодні, 23 серпня, попереднім записом скористалися на 2 тижні вже вперед, за один день. Система попереднього запису буде дійсно розрахована на 2 тижні, буде оновлюватися о 12 годині ночі, і кожного наступного дня мешканці можуть зареєструвати себе. Звертаю ще увагу на те, що попередній запис на сайті, він і на системі електронної черги поділені навпіл. Тобто 6 талонів через сайт і 6 талонів через електронну чергу. Щоб це, ну, було для мешканців, ми це зробили, не для себе, для того, щоб всі рівні можливості були для суб'єктів звернення. Щодо цін, розкажіть, будь ласка, чим вони відрізнятимуться від цін, які вже впроваджені в міграційній службі, і, ну, не знаю, яку кількість грошей ви берете собі за надання таких послуг? Вони однакові, ми не беремо жодних додаткових коштів, а лише адміністративний збір, який визначений нормативними документами. Тобто, якщо паспорт закордонний в звичайному режимі – це 20 робочих днів, тобто, а так в часі це майже місяць виготовлення, він буде вартувати 557 гривень 32 копійки. Якщо швидкий – це 7 робочих днів, 810 гривень, 32 копійки. ID-картка, 279 гривень, це 20 робочих днів, і 10 робочих днів, 366 гривень. Кому є, безкоштовно? Да, є на даний момент також вищими нормативними документами визначено, що двом категоріям населення дані документи виготовляються безкоштовно. Це перший паспорт, тобто дітям 14 років, 18, хто перший раз робить собі паспорт, внутрішній паспорт, і громадяни, які набули громадянство. Вечірні сукні та білизна, шкільна форма і дитячий одяг, а ще стріт-стайл і альтернативна мода. Хмельницький намагається доєднатися до міст осередків модного життя. Щонайменше в Україні. Так у нашому місті пройшли перші Fashion Days – модні. Тривав фестиваль моди під такою назвою аж 2 дні. Уперше на даху одного із торговельних центрів по подіуму дефілювали моделі у різноманітному жіночому одязі – від вечірніх суконь до звабливої спідньої білизни. У другий на майданчику поблизу кінотеатра Шевченка демонстрували шкільні форми та повсякденний дитячий одяг – юні манекеники. А в парку Чекмана показали альтернативну моду – вбрання, яке далеко не кожен наважиться одягнути. Про перші модні – наступний сюжет. Перша колекція, яку показали на моднях. Це місцевий виробник, який спеціалізується на повсякденному одязі. Вбрання переважно у пастельних тонах. Колекція осіння. Крім кежуалу, на подіумі свій одяг показали ще з десяток хмельницьких виробників. Сьогодні ми тут можемо зустріти, побачити те, в принципі, що ми можемо одягати в повсякденному житті. Також на роботу, також на вечірку, на певні, скажімо, грандіозні події. Зробити Хмельницький столицею моди організатори фешн-днів не беруться. Мають більш реальну і, по суті, благороднішу мету – відкрити хмельничанам Хмельницьке. Нарешті потрібно робити, модернізувати і виводити зовсім на інший рівень наших представників і показувати, наскільки все в нас добре, і цінувати те, що ми маємо. Реалізовують проект у рамках громадських ініціатив. Міський голова Хмельницького зізнається, після рокового музичного фестивалю дні моди у місті були його заповітною мрією. Активні люди подали проект, він виграв, ми його підтримали, виділили на то фінансування з міського бюджету. Ну і в Хмельницькому насправді такий захід відбувається вперше. Та не востаннє, модні після цьогорічного успіху мають усі шанси стати постійним фестом Хмельницького. Десяток виробників, які взяли участь у показах цього року, лише краплина у морі.
Одним з завдань цього заходу є популяризація свого виробника, своїх брендів, насправді класних брендів, які можуть продаватися в Німеччині чи в Штатах, але про них можуть не знати хмельничани. Так от ми хочемо, власне, популяризувати своє, робити так, аби своє максимально розвивалося. Від наслідок того, звичайно, збільшувалась кількість робочих місць, платились податки, купувалося більше свого рідного. Ба більше, не тільки мода для дорослих популярна у Хмельницькому. А вже наступного дня по подіуму дефілювали юні моделі. Другий день моднів присвятили повністю дитячій моді. На майданчику поблизу кінотеатра Шевченка свої колекції показали аж 7 брендів хмельницького дитячого одягу. Юні моделі вправно дефілюють на подіумі фешн-фесту в модні. Перший показ хмельницький виробник дитячого одягу присвятив шкільній моді різновидам учнівської форми. Крім одягу для навчання, показали і повсякденні дитячі луки. Зокрема, ця марка спеціалізується на дівчачому вбранні до 12 років. Ми виставлялися зазвичай в Києві, це виставки Baby Fashion 16-17 рік, але в цьому році мерія запропонувала прийняти участь тут, якби популяризувати наш Хмельницький, що ми є теж виробниками, щоб люди бачили, щоб наше місто не асоціювалося тільки якби з базаром, а то тобто, у нас є люди, є марки, які продають не в Україні, а також і по всьому світу. Цілком погоджується із колегою по цеху і пан Павло, він представник ще однієї торговельної марки нашого міста. Теж шиють переважно до 12-річного віку. Для кожної пори року обирають свої матеріали та в будь-якому випадку віддають перевагу натуральним тканинам. Якісна срізна, літо, осінь, хлопок, полушерсть і тому подібне. То мало хто користується, а купує наш місцевий бренд. Більше те, що завозиться за кордон. За кордон в будь-якому випадку це буде дорожче і менш якісно. Аби хмельничани дізналися про своїх виробників і купували Хмельницьке. Ось мета цього фешн-фесту – модні, зізнається керівниця управління економіки міськради, яке допомагало проведенню фестивалю. Хмельницький по праву може називатися одним з таких лідуючих міст в Україні по пошиттю дитячого одягу, тому що дійсно дуже відомі бренди, які відомі не лише Хмельницькому, і по Україні, та деякі навіть за кордоном відшиваються саме в нашому місті. І такі проекти показують нашим мешканцям, що в нас дійсно є що показати, є чим поділитися, і дійсно, що можна підтримувати місцевого виробника, тому що це якісно, тому що це вигідно по ціні, тому що це круто. Не менш круто тусувалися другого дня у парку імені Михайла Чекмана. Там провели показ альтернативної моди. Якщо моделі вам здаються дивно вбраними, не біда. Саме епатажу і прагнули організатори цієї локації. Тут дещо інша естетика, відмінна від глянцю. Це зміксований секонд вінтаж. Я бачу на деяких моделях насправді дорогі бренди одягу. Ну, там теж справа, що це абсолютно нормальна історія. Переконують, нинішні модельєри копирсаються у минулому моди і витягають давно загублені ідеї із небуття. Змішують непоєднуване і вуаля, з'являються нові тренди. Ця альтернатива в методі подачі, тому що зараз це виглядає доволі маргінально, але ну, стиль буває дуже різний. І це нормальна історія, коли про це треба говорити, тому що мода – це теж частина мистецтва, яка показує, наскільки ми можемо бути творчі, навіть не виставляючись. Мода буває дуже різною, і її можна купити, а от стиль необхідно мати. Наталка Бахамент, Роман Судаков, Юрій Сова. Підсумки тижня. Україні 27. Святкувати найважливіший день української держави у Хмельницькому почали із самісінького ранку. На Майдані Незалежності кожен із районів краю показав, чим багатий на спеціально організованій виставці-ярмарку. А колекціонерка Ксенія Малюкова презентувала проект «Нація». Півсотні святкових струїв українського національного вбрання. Працювали і фудкорти, і фотозони, і спортивні локації. Що бачили наші журналісти, дивіться далі. Святкування Дня Незалежності у Хмельницькому розпочалося на центральній площі міста. Її поділили на кілька локацій. Дитяча зона, мистецька, а також кожен з регіонів презентує те, чим багатий. А у мене за спиною Ксенія Малюкова презентує потужний унікальний проект «Нація». Півсотні національних строїв – справжній скарб, бо ж незважаючи на те, що кожному вбранню від 100 до 150 років, воно збереглося в ідеальному стані.
Збирали стародавній святковий одяг по всій Україні. Антоніна, до прикладу, приміряла Тернопільщину. Таке відчуття, що якось на місці, мабуть, років 100 назад. Таке от враження, не знаю, ну, це просто не передати словами, це якось, це варто одягнути на себе костюм, це відчути. А ось Катерина у своєму вбранні перебралася на сотню років назад у Миргород, що на Полтавщині. Сам костюм дійсно дуже цікавий, особливо це спір'я павліна. Всі запитують, звідки на Полтавщині павліни. Марія представляє Рівненщину. Відчуття, зізнається дівчина, неймовірні. І словами їх не передати. Є особливе піднесення, тому що ти ніби переносишся в минуле століття, і це дуже надзвичайні і цікаві відчуття. Олександра приміряла святковий одяг Сумщини. У ньому, каже дівчина, святкувати найбільше державне свято – справжнє щастя. Не передати ці трепетні відчуття, які я зараз відчуваю, вибачте за тавтологію, але величезне щастя – святкувати День Незалежності – це велике свято для українців, я вважаю. Святкувати не просто в вишиванці своїй куфлені десь, а в костюмі, який носили раніше. От, ну, це просто велике щастя. Унікальне стародавне вбрання Хмельниччина побачила першою. І тільки після цього національний одяг покажуть всій Україні. Да-да-да. Та хмельничан та гостей міста дивували не тільки українським народним вбранням, а й мовчазною бронзою та швидкісним хромом. Гуляння на Хмельницькому майдані Незалежності триває. Нині з'явилися тут нові гості, цікавинки. До святкувань долучилися скульптури, однак не прості, а живі. Не спекотно. Ви в образі кого? Мовчать, на то вони і скульптури, дякую. Усього 4 живих арт-об'єкти. Утім, тільки для наших глядачів нам вдалося розговорити одну із них. Панянка дивувала в образі бронзової королеви. Ми – театр живих скульптур. Приїхали з Києва привітати Хмельницький з Днем Незалежності. Зараз нас 4. Я королева, гламур, офіціант та ангел. Навколо галереї живих скульптур миттю зібралися юрби мисливців за незвичними світлинами. Як ви жіночі? Ну, як ангел. Нічого, дуже приємно, вода красива, з крилами, захищає, як ангел. Дуже подобається, дітям подобається, взагалі незвично. По сусідству із королевою, гламуром, офіціантом і ангелом розмістилася іще одна не менш видовищна локація. До святкувань долучилися і байкери Хмельниччини. Сюди нині вони пригнали близько 50 своїх залізних коней. Окрім того, будь-хто з бажаючих може присісти на нього, сфотографуватися і навіть погудіти у клаксона. Блиск хрому і потуга швидкості привабила навіть рухому бронзову статую. Мотоциклісти кажуть, День Незалежності для них особливе свято, бо багато хто боронив і досі боронить Україну на Сході. Всі підтримують єдність України, незалежність в скрутний час для неї, в час війни, складних різних подій, економічних і так далі, але ми разом показуємо, що ми сильні, ми є нація, ми українці, і тому ми сьогодні тут. Україна – це не тільки культурно, яскраво та колоритно, а й смачно. Свято Незалежності триває. На головному майдані обласного центру можна не просто попоїсти смачненького з пилу жару, а й навчитись чомусь корисному. Фудзона святкового майдану цьогоріч небагаточисельна. Попри це, тут можна і випити, і закусити, і навіть оздоровитися. Серед напоїв найбільшою популярністю користується медовуха. Це такі, скажімо, напої, які виробляли ще 1000 років наші предки. Це натурально зброджений мед з додаванням ягідної горілки і спирту. Тобто, треба сказати, ще такі здорові, легкі алкогольні напої. Пляшка такого напою коштує 80 гривень. Без закуски на свято також нікого не залишать. В основному пропонують смажене м'ясо. Є м'ясо на кісточки свинина і є стейки свиної шиї. Все смачненьке, свіженьке. 55 гривень за 100 грам. Випити, попоїсти і оздоровитися солоденьким і янтарним свіженьким медом. Цьогоріч його у фудзоні чимало. Це свічки, це сотовий мед, а це чистий віск, а це от прополюс. В основному 50 гривень ціна меду, все відно ціну, чи то майський, чи то літній мед, нема різниці. Ну, соти дорожче, бо це сотовий мед. До солодкого, кажуть продавці, хмельничани ласі. Беруть хмельничани, молодці, зі святом їх,
люблять солодкий, хай їдять, щоб дуже були здорові були. Солодощі на святі можна не лише придбати, а й отримати безкоштовно. До Дня Незалежності кожного гостя свята частуватимуть ось цим диво-пирогом. Пиріг з назвою «Моя земля – це незалежна Україна» готувала вся Хмельницька область. Він до 27 метрів. Кожен пиріг з яблуками. У цьому і родзинка цього великого і смачного пирога до Дня Незалежності. Наївшись досхочу, кожен охочий мав змогу спробувати себе у творчості. Вироби з макаронів. Щось хочете, може, попробувати, присядьте, покажемо, навчимо. Поробки із макаронів серед гостей свята користуються чи не найбільшим попитом. Не менше охочих і повправлятися в гончарстві, і в плетінні соломи. Майстриня із Нетішина каже, навчитися народному ремеслу нелегко, але можливо. Головне, щоб було бажання. І важко, і не важко, аби бажання було. Важкого нічого немає, не святі вершки ліплять. До речі, каже майстриня, плетені вироби, особливо власного виробництва, мають неабиякий сакральний зміст. Те ж саме стосується і ляльок-мотанок. Їх складно робити. Втім, клопіт того вартий, адже кожна лялька – це своєрідний оберіг. Є ляльки-мотанки на добро, на гроші, на здоров'я. Ось така от лялька є желаніця. Тут бачите, вона от зі стрічками такими. Чим більше у вас бажань, нав'язуєте отут стрічок і зав'язуєте, коли ви зав'язуєте вузлик, нагадуєте желання, воно збувається. Так що я вам можу подарувати таку ляльку, ви собі загадуєте бажання і все у вас буде хорошо. Вузлик зав'язали, бажання загадали і воно сьогодні єдине для кожного українця. Нехай закінчиться війна. Тоді у нас на Майдані Незалежності будуть відбуватися великі масові дійства, салюти і буде дуже багато людей. Зі святом, дорогі хмельничани! Тетяна Кукуріка, Юлія Астафурова, Оксана Чушкіна, Роман Судаков, Ігор Павлюк. Підсумки тижня. На цьому підсумки тижня прощаються з вами і до зустрічі рівно за тиждень на нашому телеканалі.